Володимир Семішко має позивний Сем. Він веселий і непосидючий. Коли бачиш його вперше і у цивільному одязі, то важко уявити, що маєш справу із досвідченим бійцем. Володимир не лише добре грає панк-рок, а й влучно стріляє. Розповідаючи про те, що найбільше вразило під час захисту Донецького аеропорту, Сем згадує найстрашніше і найсмішніше. Саме ярке впечатлення – це коли наші ребята ставили флаг. Получається, Коля Гусаленко, позивний Кока, Серега Ледоед і Андрій Горбань, царство небесне, хлопці ставили флаг на старому терміналі. Та не менш яскравою подією, яку згадує вся рота, було замовлення піци. Кіборги ніколи не могли спокійно поїсти, бо їх постійно обстрілювали. Це хлопцям дуже набридло, і вони вирішили підійти до ситуації нестандартно. Надоїв нам совпайок. Сижу, клацаю інтернет, говорю, мужики, а можеш нам піцу заказати? Пробили через інтернет телефон піцерії Донецької. Сидим, заказываем. Дайте, пожалуйста, ну там, три пиццы больших, огромных, там, с кучей начинки. С доставкой, пожалуйста. По тройному тарифу. Ну, как, у всех деньги есть. Такие, да, хорошо, куда везти? Ну, Донецкий аэропорт, старый терминал. Такие, а кто-то говорит, ну кто? Украинская армия. Ну, я не знаю, найдется выделить. Да пусть не парится. У нас есть два танчика, которые его прикроют. Еще артподготовку мы сделаем. Водитель ваш озолотится. Так и не привезли. Здатність жартувати бійці не втратили навіть попри тяжкі випробування. Это вот когда наши ребята заходили, вот первый раз в аэропорт, когда русские танки сожгли два наших БТРа. И восемь ребят из моей роты тупо не стало. А только два часа назад мы с ними разговаривали по телефону. Это был страшный момент. Та, попри це, бійці знайшли в собі сили замінити загиблих, утримувати аеропорт і навіть жартувати під обстрілами. Так, сгустка, берц, это сгустка. Она будет бежать, да, снимаю берц.